Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде частково про те, коли міняти журнала на нові китайські, які в мене є на сайті. Вони оригінальні, зроблені з безпечного металу. Сталь SUS 420. В заводі, де я беру ці журнала, є всі сертифікати. Це великий китайський виробник, він робить їх велику кількість. Все добре, але ці журнала не відповідають, скажімо так, якостям нових журналів з заводу Юра. Тобто, якщо ви їх ставите, ви не отримаєте нову кавомолку 100%. Тож, наразі є Юра, в неї пробіг 20 тисяч порцій, я сюди поставив китайські журнала. Зараз ми протестуємо їх і здобув журнала, в них 5 тисяч пробігу, але на них потрапила водичка. Я їх теж вам покажу ближче. Давайте навіть зараз. Виглядають вони середньо, скажімо так. То і буде цікаво, чи варто ці журнала такі міняти. Давайте. Де в нас різкість? Сподіваюсь, видно. Знаружи вони виглядають з великою кількості іржі, але в принципі на ріжучих поверхнях там досить небагато. То в принципі, таке. Будемо тестувати, і головне для мене смак кави, який в нас вийде з цього всього. Так, я її підрозберу, певне. Нам буде краще, коли машина розібрана, щоб швидше міняти журнала. Тож, розбираю. В принципі, хто дивиться мої відео, розуміє, як розбирається Юра. Все досить просто, досить швидко. Навіть вчорашнє відео за 1 хвилину зняти заварник. Це плюс-мінус всі ті самі кроки, що нам будуть потребуватися до розбирання. Нам головне зняти верхню кришу. Всі інші панелі нас цікавлять не дуже, але якраз ці панелі тримають нашу верхню кришу. То у нас варіанту нема. Розбираємо і знімаємо її кришку. Відкрутив, тепер скидаємо цю панельку. Якщо ви не розумієте, вона не завжди легко знімається, то не суттєво. Так, цю. Є. Ще один гвинт зверху. І ми майже готові, майже на місці. Тестувати будемо каву Honduras Las Calaveras. Ну і що, наша машинка готова до запуску. Єдине, зімітуємо закриття лючка меленої кави, бо діла не буде. Ми будемо сповіщені кавовим апаратом, що треба закрити. Так виглядає бункер кавомашини. Якщо його зняти, він, до речі, з'ємний по секрету, досить великий. І що ми? Засипаємо зернятка. Робимо 1 перехідну порцію еспресо, щоб наповнити кавомолку. А потім другу вже будемо тестувати по смаку і розповім свої відчуття. Нагадаю, журнала китайські. Ми зараз їх будемо міняти на оригінальні з пробігом 5 тисяч порцій. Так, це вже стоп. Enjoy це не правда. Не будемо ми насолоджуватись цією кавою. Оце вже наша насолода. Давайте. Ідеально. Якраз лишиться майже пуста кавомолочка. Давайте, 45 мл, хай так і буде, ми не будемо це значення міняти. І спробуємо покуштувати каву. В принципі, виглядає гарно. Давайте ближче. Тобто готується приємно. Аромат в кави стоїть. Тобто я не можу сказати, що ці журнала, вони, не підходять цій кавомашині. Це до того, що, можливо, можна краще, але, навіть ці китайські друзі, ці журнала милять непогано. Давайте, до речі, для себе з'ясуємо в цьому положенні. Стоять журнала, це в нас що? Так, знімемо стопор. 1, 2. Ілі навіть 1. 1-2. 2 ділення до повного затягнення. От такі налаштування були на китайських журналах. Звісно, смак.
Легонький, приємненький. Я б сказав, нагадує виноград чомусь то там. Виноград з мигдалем. Ну, хай так і буде, але далеко і не яскраво, але смачно. Тобто не можна сказати, що мені не сподобалось. Сподобалось, але хотілося б більше. Почнемо з центрального жорнова, це якраз він. Знімаємо ободочок, здобуваємо його з обоймочки. Ці жорнова зробили нічого, бо насправді я їх поставив кавомашину і поставив на продаж на вітринку. І вона, по суті, як ці жорнова чашок 15 зробили, це вже багато, я так думаю, і менше. Да, і завжди будьте обережні, здобуваючи жорна з цієї обойми юровської. Вона така річ в собі. Так, в кінці кінців здобув. Так, ставимо тепер, ну, рідні, не рідні, але нашого одного заводу так точно. Хоча б профіль жорновів буде відповідати оригінальним. Є таке. Так, от так. І міняємо центральний жорнов теж. Там його, звісно, треба відкрутити, що ми успішно і робимо. От. Ну, можна навіть на включеній кавомашині робити. Головне, не перетягуйте. Якщо ви перетягнете центральний жорнов, це вам мінус кавомолка. Ну, в принципі, це мінус редуктор, але де ви його візьмете? Це настільки рідка річ, що можна рахувати, що це мінус кавомолка. Так, дивимося. Оригінальний китайський. Ще легке завдання виконано. Почнемо з налаштування заводського. От, і будемо тестувати далі смаки. Так, ну, готуємо, що вже? Перша порція у нас буде перехідна, бо кавомолка пуста і кавомолка просто не встигне намолоти ніякими жорновами необхідну кількість порцій, і ми втратимо смак. Тому цю чашку ми рахувати не будемо, зробимо її в наш стаканчик, який вже наповнений кавою з китайських жорновів. Так, cancel. І от другу порцію спробуємо. І будемо на цих жорновах зменшувати помола. Так, оп. Поїхали. Дивлячись на те, що на тих жорновах десь було навіть в 5 затягнуто в сторону зменшення, ми спробуємо повторити цей результат на оцих жорновах 5000-х, але оригінальних. Ну, дивіться, навіть на тих значеннях, тобто заводських, що ми бачили, коли ставили жорнова, виглядає непогано, наче трохи рідкіше. Але, нагадаю, у нас навіть там 5 ділень до затягувань. Кава явно кисліша, відчувається більш багатий смак. Тепер це нагадує сливу. Тобто сливка відчувається яскраво. Можливо, кава, неможливо, так і є, вона не настільки міцна, як була на тих затягнутих, але вона смачніша, смак цікавший. Ну, помол колосальний, називаємо це так. Давайте дивитися. Він дуже великий. Он десь на дні в нас такі плотненькі таблетки, але невеличкі з китайських жорновів і великими шматтями з цих достатньо таких походивших оригінальних. Це якраз до того, що нам треба повертати ті значення, що ми маємо. Чи можна затягувати жорнова без кавомолки? Якщо ви знаєте, що робити, то можна. Я затягую. Але загалом нікому не рекомендую. Давайте я навіть 3 зроблю. От на 3 кліка я затягнув. Нічого страшного не буде, але на свій страх і ризик. Нікому не рекомендував, не звертайте на мене уваги. Знову таки, одна перехідна чашечка, наступна тестова, бо зміна жорновів затрагує всю систему готування в кавомолці. І перша порція у вас буде перехідна, вона ні то і ні то. Нам це не цікаво, нам це не треба. От, у нас серйозне тестування. Навіть самому смішно, ну таке. Так, є. Ну, в принципі, на основі цієї порції, на основі стану таблетки зробимо фінальні виводи, результати і налаштування кавомолки.
45 мл так і полишимо. Подивимося, який смак буде в нашої кавки. Гіркіше не стало, стало ще більш цікавше. Тобто вона як сливка була, стала трохи більш яскрава сливка. Цікаво. Ну так. Да. Чесно кажучи, таблетка виглядає так само. Ніяких суттєвих змін не сталося. Окей, нам лишається тільки сподіватись на диво і затягнути. Раз, два, три, 6, 7. 7. Давайте 6. Тобто мінус 6 від стартового значення. Теж одна перехідна чашка буде, зараз ми її зробимо, і одну фінальну. Це у нас іде перехідна. І лишається тільки підсумувати на фінальній. Жорнова, нагадаю, 5000, трохи з слідами іржі, але оригінальні. Подивимося, який смак вони подарують. І, в принципі, я вже виводи для себе намалював, я вам теж зараз розповім, що і як. Тут не все так однозначно, ніхто не краще, як таке. От. В загальному висновку ці жорнова для різних умов будуть мати різне значення. Тесту. Смачно, приємно, те, що треба. Ну, ще ковточок. Та таке відчуття, що оце зменшення помолу, ну, не занадто прикрашає цю каву. Навіть на отих нульових значеннях було смачно. От десь мінус 3 дала золоту середину. Так, дивимося. Та ні, таблетка майже така сама. От. Зменшення помолу цим жорновам, по суті, не приносять ніякої користі. Ну, скоріш за все, вони підзношені, підтерті, і то, що ми їх зближаємо, по суті, затягування жорновів призводить до зближення. Особливо їх не здвигає і особливо смак не міняється. Він, мені здається, тут плюс-мінус однаковий був. Який маємо вивід? Дивіться, якщо ви кавоман, полюбляєте спешаліті арабіку, якісні дорогі сорти, то, в принципі, оригінальні жорнова варто собі лишити до переможного, скажімо так, добувати. Але ви будете перерозходувати каву. От наразі бачите, яка тут громадна таблетка. В принципі, можна, звісно, міцність зробити меншим, да, я про це забув, і було б менше. Але китайські жорнова підійдуть кому? Вони не гірші, вони інші. Тобто вони одразу, за рахунок їх новизни, звісно, менше щілина між жорновами, то виходить мілкіший помол і міцніша кава. Тож, якщо ви ставите машину десь в магазин, за рахунок меншої порції і меншого помолу, ну, тобто жорнова ближче, за менший час вони роблять меншу порцію. Але кава буде міцна. Тобто ви отримаєте і міцну достатньо каву, і, в принципі, достатньо смачну. Але таблетка буде меншою. І це гарно, якщо ви в магазині і ви цінуєте кожну гривню, то заробляєте на кавомашинці. Але якщо для себе, то, мені здається, варто лишати оригінальний журнал. Тож такий легкий вивід. Я думаю, кожен для себе обере правильний шлях. Дякую, до побачення.